Учні активно розповідали патрульним про власні велосипеди, у кого звуковий сигнал оригіналі, в іншого світловідбивачі. Говорили і про несподіванки на дорозі. От вулиця Кам'янецька, як підійматися до дитячої лікарні, там тролейбуси їдуть по правій стороні, і коли я чую, що тролейбус їде, я стараюся якось зупинитися, стати на тротуар, щоб він приїхав, щоб йому було зручніше. Велосипедисти – повноправні учасники дорожнього руху. На цьому наголошують поліцейські. Щоправда, умов для їхньої безпеки не створено. А ще, кажуть, купуючи велосипед, батьки не завжди змушують дітей вивчати правила руху. Це дуже корисні розмови, коли так поліція проводить з дітьми, і вони справді є потрібними для нас. Частіше часом ми порушуємо закони, самі того не знаю, або бувають такі моменти, коли люди спеціально порушують закон, за це вже вони мають нести певну кару. Оскільки я учасник дорожнього руху, я повинен знати правила дорожнього руху, тому я гадаю, я не йду вільну хвилинку, і перед тим, як сідати за мого желізного коня, так скажемо, я прогляну правила дорожнього руху саме для велосипедистів. Поліцейські спілкуванням також задоволені. Спілкувалися, слухали їхні думки, їхні враження, як вони на практиці використовують це. І я вважаю, що даний досвід буде дуже корисним для підростаючого покоління, які достатньо активно користуються таким транспортом, як велосипед. Тетяна Ворожцова, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.